Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів АСІТІВІ» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Одна людина загинула і щонайменше п'ятеро поранені внаслідок ворожих обстрілів Херсонщини напередодні. По обіді ворог обстріляв село Дучани Береславського району. Там смертельні поранення дістали 60-річна жінка, повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Ще двоє літніх чоловіків травмовані у селищі Білозерка. Селяни саме під час обстрілу були на вулиці. З постраждалими працюють медики. Ще одну жінку ушпиталили з Антонівки. Бабуся теж потрапила під ворожий удар. А надвечір російські війська атакували машину швидкої допомоги. У Білозерській громаді окупанти скинули вибухівку з дрона на бригаду медиків. Травмований водій, фельдшерка, дивом не постраждала. Окрім того, до лікарні доправили чоловіка, який потрапив під ворожий обстріл. Одну людину росіяни вбили, двох поранили напередодні в селі Хотімля Чугуївського району на Харківщині. Учора надвечір путінські терористи обстріляли населений пункт двома керованими авіабомбами. Чоловік загинув на місці, дві жінки травмовані. Пошкоджені навчальний заклад, житлові будинки, господарські споруди та автомобілі. Україна вже має домовленості з партнерами щодо додаткових систем ППО. Частина цих рішень спрацює оперативно, а частина – ближче до осені. Про це у вечірньому зверненні повідомив Володимир Зеленський. Президент наголосив, що нині також завершується підготовка безпекових угод для України. Ці місяці – час для стратегічних рішень. Зараз завдяки перемовинам і зустрічам у Франції ми маємо нові рішення для української оборони. Від Франції – та Сполучених Штатів. Дякую, друзі. Є прогрес і по артилерії, включно з виробництвом в Україні снарядів калібру 155. Готуємо нову виробничу платформу. Буде також більше можливостей у нашої бойової авіації та РЕБ. Дякую Франції та Еммануелю особисто за його ініціативу та підтримку наших пропозицій щодо тренування наших воїнів та забезпечення бригад. Разом ми готуємо нову системну основу для тренування підрозділів української армії. В окупації навчала дітей в українській школі. Наша наступна героїня в окупованому селі на Миколаївщині, попри небезпеку, в себе вдома за затуленими вікнами організувала для дітей навчальний процес. За клас була її кімната, а за парти – розкладний туристичний стіл. Так, потайки навчалися понад 40 дітей. Уже після звільнення регіону вчителька стала директоркою Снігурівського ліцею, у якому загарбники хотіли відкривати російську школу. Це їм не вдалося. Тікаючи з міста, окупанти пограбували заклад, а потім зруйнували його ракетами. Тут дуже чекають на спонсорську підтримку, та колектив ліцею вже і самотужки береться за відновлення, аби якнайшвидше діти повернулися сюди на навчання. Тому вони тут вивозили звідси все, що могли вивезти. Давайте подивимось. Пані Вікторія веде нас розграбованим росіянами Снігурівським ліцеєм. За кілька років до початку Великої війни тут тільки не розпочали великий ремонт. Та після російської окупації тут залишилися лише пограбовані класи. Шкільні автобуси, оргтехніку та документацію загарбники повивозили. Частини документів немає, немає частини особових справ дітей, особових справ вчителів. Де вони, для чого вони були вивезені, я не знаю. А вже після деокупації Снігурівки росіяни випустили по ліцею дві ракети і зруйнували частину будівлі. Ту ніч знищено два заклади освіти. Тут, де вони планували відкрити свою школу, дві ракети. І три ракети – це ліцей імені Шевченка. От як можна воювати з дитячим населенням і воювати з навчальними закладами? Сказати, що це розпач? Ні, це не розпач. Це надія. Надія на те, що ми відбудуємо. І тут буде ще краще, ніж було колись. Окрім надії, пані Вікторія докладає максимальні зусилля, аби будівлю закладу відновили. На ремонт розтрощеної покрівлі та зруйнованої частини ліцею за проєктом потрібно понад 50 мільйонів гривень. Чекають на донорську та спонсорську підтримку, щось роблять і своїми руками. Ну, тут саме триває процес того ремонту. Це наша Людмила Ростиславівна, яка відшпаклювала кабінет. Це шкільне укриття. Тут також має бути великий ремонт, а поки працівники ліцею самі шпаклюють розтрощені стіни. Людмила Ростиславівна каже, під час окупації росіяни хотіли знищити все українське. Тому що планували все внести, всю бібліотеку сюди, всі документації. Сюди, в підвал, так? І тут палить.
Далі пані Вікторія показує нам вже відремонтовані класи. Силами наших працівників зроблено ремонт за рахунок спонсорів, придбані вже нові меблі. І неприємні сюрпризи, які позалишали по собі росіяни. Це осколок ракети, який лишився в парті початкових класів, нова українська школа. Але маємо ось такий подарунок від окупантів. Пані Вікторія мріє, як до цих затишних відремонтованих класів повернуться учні на навчання. І розповідає, як самотужки в окупації в сусідньому селі відкрила українську школу. Ми в окупації набрали перший клас повністю. Скільки було дітей? 5. Також на таку імпровізовану дошку, як ви бачите, зробила. Організація навчального процесу за російської окупації була схожа на цілу спецоперацію. Кілька місяців діти таємно навчалися вдома у пані Вікторії за щільно затуленими фанерою вікнами. У нас був розкладний туристичний столик. І от на період консультації я його розкладала, стільчики ті туристичні ставила. Ми займалися з дітками, підкачувала завдання, ті, які присилали учителі, які виїхали, ну, з інших предметів. І потім по блютусу дітям перекидала на телефон. За російської окупації, каже пані Вікторія, вона була директоркою сусіднього калинівського навчального закладу. Коли вдерлися окупанти у селі, залишалися троє вчителів і половина дітей. Каже, навіть не замислювалася про небезпеку. Головне було навчати дітей в українській школі. Я вже так відкрила бібліотеку, потихеньку книжечки пероздавала тим дітям, перерозвозила, щоб хоч самі якось читали. Я розумію, який це був ризик, але ви знаєте, так мало бути. Якби ми не запровадили тоді свою українську школу там, ну хто його знає, можливо, б десь отак би ті діти потрапили їм на очі. І, можливо, і там би тоді захотіли вони запровадити якусь іншу освіту. Тепер пані Вікторія робить все, аби встигнути відновити Снігурівський ліцей. І вже тут чекає на своїх учнів, яких навчала в окупації. Ми віримо в те, що до 1 вересня нас відбудують, відремонтують і нас все буде добре. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Атака безпілотників по Північній Осетії і Дагестану. За даними місцевих телеграм-каналів, у Дагестані один з БПЛА впав поруч з нафтовим родовищем у Ногайському районі. Атака на цей регіон сталася вперше. А в Північній Осетії дрони атакували аеродром Моздок. Саме тут базуються літаки Ту-22 та Міг-31. Останнє нагадає носії кінжалів. І під час їхнього злету в Україні оголошується масштабна повітряна тривога. У Північній Осетії місцева влада атаку по аеродрому підтвердила, але традиційно заявила, жертв руйнувань немає. Другу добу поспіль російські лікарі намагаються врятувати куп'янського мера-колаборанта Геннадія Мацегору. Стан його критичний, повідомляють у головному управлінні розвідки. Замах на колишнього мера Куп'янська від партії ОПЗЖ стався 7 червня 2024 року у місті Старий Оскол у Росії. УГУР нагадують, Мацегора добровільно погодився на повну співпрацю з російськими загарбниками. У червні 22-го він підписав так званий протокол створення окупаційної харківської адміністрації і публічно про це оголосив. Після звільнення Куп'янська утік з росіянами до Білгородської області. Там до нього і приставили посилену охорону. Щонайменше 76 бойових зіткнень сталося на фронті напередодні. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України за 22 годину. Найбільше росіяни штурмують позиції українських оборонців на Покровському напрямку. На нього прийшлося більше третини загальної кількості атак ворога за добу. Учора наші військові там відбили 27 штурмів ворога. Ситуація загострена. Зокрема, загарбники продовжують спроби прорватися з боку Очеретиного на Євгенівку і Новоолександрівку. Також солдати атакують на Харківському, Куп'янському, Лиманському та Краматорському напрямках. За минулу добу окупанти застосували понад півсотні керованих авіаційних бомб та майже пів тисячі дронів камікадзе. Водночас підрозділи нашої авіації та ракетних військ та артилерії вразили 21 район зосередження особового складу і військової техніки, ворожий пункт управління, 4 засоби ППО, станції РЕП і 3 радіолокаційні станції армії РФ. Як ювелірно нищили окупантів просто в їхніх норах, показали оператори дронів Луганського прикордонного загону «Помста». Завдяки їхній влучній роботі в півдрони поцілили щонайменше 15 російських загарбників на сіверському напрямку. У кожній такій норі, як пояснили в бойовому підрозділі, ховалося від 3 до 5 окупантів. Не врятували їх від наших безпілотників навіть замасковані позиції. Разом з ними ворогів також і знищили.
Понад мільйон українців уже мають офіційний статус ветеран. Такі дані профільного міністерства. І це без урахування тих військовослужбовців, які нині боронять країну на фронті. Після повернення до цивільного життя більшість матиме потребу у працевлаштуванні, зазначають у Мінветеранів. Але чи чекають на них роботодавці? Дехто боїться брати на роботу тих, хто повернувся з війни. Часто через поранення чи ампутації ветерани вже не можуть виконувати свою попередню роботу. Водночас є і відповідальні бізнеси, де чекають на своїх співробітників з фронту. Про свій досвід працевлаштування та підтримки ветеранів нашій Поліні Спасенко розказали в одній з логістичних компаній. Їхній працівник був мобілізований і на фронті втратив руку. У компанії вирішили за нього поборотися. В'ячеслав до повномасштабного вторгнення працював на цьому складі. Був контролером якості товару у логістичній компанії. Перевіряв товар по шильдикам, щоб кількість сходилось, запаковували його таким от образом і заправляли його в машину. 50% – це вже якби фізична сила. Сюди він повернувся після поранення в бою та ампутації руки. Та працювати, як раніше, вже не міг, навіть з протезом. Треба мати планшетку якусь, тримати ручку в руках. Ну, це можна зробити, але це для мене, грубо говоря, дуже тяжко. До війська В'ячеслав пішов ще на початку Великої війни по мобілізації. Спершу вивіз родину з Києва на Чернігівщину. Дивом, не потрапивши в окупацію, повернувся додому в столицю. Коли побачив у дверях повістку, вибір уже зробив. Все, ну, у мене було часу, 2 місяці подумати. І от по повістці я пішов. Далі учбовий центр, Донецький напрямок і той важкий бій під Кліщіївкою, що ледь не коштував йому життя. Грубо говоря, прощався, чувствував, як у мене через троє штанів гаряча кров йшла. Поранення в ногу, руку і живіт. Перший турнікет йому наклав побратим, згадує ветеран. Прийшовши до тями, Слава ще намагався відстрілюватись. З поранених він був найтяжчим. Коли його виносили з позиції, згори стежив російський дрон і крив ворожий міномет. Летит, меня бросает, короче, на открытой дороге. Благодаря только еще одному побратиму Дуге, который сидел, от меня не уходил, молодец. Закрывал меня с собой. Да. Його, на щастя, винесли. Далі стаб-пункт, потім ампутація руки, довге лікування, реабілітація. Після українських шпиталів ще півроку в Хорватії. Увесь цей час на нього чекали вдома – дружина і двоє дітей, а ще на роботі. Коли з'ясувалося, що через поранення працювати на своїй посаді Слава не зможе, в компанії вирішили за нього поборотись. Вирішили його задіяти більш в даному напрямку як логіста. Замість складу йому запропонували офіс. Той же колектив, ті ж товари, але геть нові обов'язки. Це був виклик і для Слави, і для керівництва, зізнаються в компанії. Але ризикнули. Прекрасно розумію, що йому потрібен був час для того, щоб освоїти, як мінімум, ту частину програмного забезпечення, яка потрібна для цієї роботи. Але всі його підстрахували. Зараз у війську служить 31 співробітник підприємства, розповідає гендиректор. Двоє загинули, один вважається зниклим безвісти. Повернулись до роботи, крім В'ячеслава, ще 7 людей. Тут усіх чекають назад. Ми для себе зробили в свій час такий вибір. Ми продовжуємо виплачувати зарплату, хоча це не обов'язок, це як на розсуд компанії. Ми виплачуємо. По-перше, це відповідальність нашої компанії. По-друге, ми, звичайно, зацікавлені в поверненні співробітників, тому що набагато простіше з тим співробітником, який вже все знає, все розуміє. На новій посаді Слава працює вже півроку. Цілком опанував нові обов'язки в офісі. Буду я полезен, а не так. Сказати, для колектива буду обузи. На склад до колег, які підтримали, заходить у гості і тримає зв'язок з побратимами. Ті передали йому з фронту прапор на згадку. 21-й батальйон, висіла, молодці. Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Сьогодні світло можуть вимикати впродовж усього 2 годин, однак знеструмлення стосуватиметься всіх областей, повідомили в «Укренерго». Вимкнення триватиме з 20 до 22. Нагадаю, днем раніше з ремонту вивели енергоблок однієї з АЕС, що збільшило потужність енергосистеми. Попри це, дефіцит в Україні все ще залишається, а росіяни продовжують обстріли українських енергооб'єктів. Тож енергетики закликають користувачів ощадливо використовувати світло, не вимикати кондиціонери та іншу енергозатратну техніку.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.